Будівництво Олексіївського електродепо почалося ще у листопаді. Наразі риють котлован. Перший етап – будівництво перегонних тунелей. Спеціалісти планують завершити його наступного року. Усе депо повністю побудувати обіцяють протягом 4 років. Роботи ведуться цілодобово, кошти поки надходять з міського бюджету. Згодом залучатимуть міжнародні інвестиції. Участок, який ми збираємося будувати, це 3,5 кілометра від метростроїтелів до Одеської. Это увеличит нашу существующую линию. На третьей линии нет отдельного электродепо, но технологически, если линия становится больше 20 километров, необходимо самостоятельное электродепо. Поэтому проектом в связи с развитием третьей линии метрополитена, проектным институтом было предусмотрено строительство отдельного электродепо. Вартість проекту продовження третьої лінії метрополітену у Харкові складає більше 380 мільйонів євро. З них 320 мільйонів – гроші, інвестовані європейськими банками. Він передбачає будівництво депо та 2 нових станцій, а також оновлення рухомого складу підземки. Раніше фінансові угоди між українською стороною та зарубіжними партнерами були підписані у столиці. 19 грудня відбулося підписання документів представниками міськради та Європейського банку реконструкції та розвитку. Останній готовий надати кошти у кредит. Відсоткова ставка, за даними мерії, складатиме у середньому 1,5%. Соглашення підписано. Прошу сторони обмінятися папками і пам'ятними сувенірами. Реалізація цього проєкту зробить цей район більш привабливим для харків'ян. Думаю, що багато сімей захочуть переселитися туди. Цей проєкт важливий і для нас, оскільки його основна мета – підвищити комфортність життя для містян. Фінансування від європейських партнерів, зауважив голова представництва ЄБРР в Україні, почне надходити після вирішення технічних питань. Будівництво 2 станцій метро – Одеської та Державінської, підкреслюють у мерії, розпочнеться наступного року. Об'єкти, які потрапили у зону продовження Олексіївської лінії, будуть відселятися, говорять посадовці. У тому числі житлові будинки розташовані в цих районах. Яким чином відбуватиметься відселення, наразі ще обговорюється. Ми вже маємо плани і ведемо таку роботу по предложенню. Ми будемо викупати собственность, принадлежащую гражданам України. С начала 2018 года мы опять приступим к более активной фазе нашей работы. После инженерных, значит, работ мы будем точно знать уже, когда мы приступим к началу строительства метрополитена. Но это однозначно 2018 год. Від Європейського банку реконструкції та розвитку Харків отримає кредит на продовження третьої лінії підземки – 160 мільйонів євро. Ще стільки ж від Європейського інвестиційного банку. З останніми, розповідають посадовці, угоду найближчим часом підпишуть представники КП «Харківський метрополітен». Лариса Говина, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости.